Хмельничанин Борис Танащук для своїх бойових побратимів був соратником і батьком. Останні роки чоловік воював за Україну на Сході. До свого 51-го дня народження він не дожив півроку. Боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади загинув 7 березня на Житомирщині. Атака з трьох сторін. Там він не один погинув, на превеликий жаль. І це втрата для кожного з нас. Тоді Борю ми називали дід. Він у нас завжди був такий, він вислуховував нас, допомагав, був компанійський дуже. В роботі був кращий, по службі кращий був у нас. Він завжди казав, що ми все маємо пережити. І має бути перемога тільки за нами. Він тільки раді цього сюди прийшов. І тільки раді цього він був з нами там. Хмельничани прийшли віддати останню шану героєві. Капелани провели панахиду за полеглим захисником. Для бійців батальйону, де служив Борис Танащук, це величезна втрата, розповідає його колега. Мені дуже боляче жінці сприймати кожну похоронну процесу. Борис Іванович був дуже хорошим взірцевим військовослужбовцем. Він був хорошим другом своїм однолітком, він був наставником. Господь Бог забирає найкращих до свого війська. Архангелів було, щоб тримали над нами небо. Ми просимо всіх закрити небо. Нині Хмельницький попрощався із ще одним захисником. 14 березня старший механік-водій 30-ї окремої механізованої бригади Олексій Могилевський поліг в бою у Сєвєродонецьку Луганської області. Напередодні йому виповнилося 25. В бригаді служив з квітня 2017-го. 26 днів Господь Бог дає нам життя. І живемо ми завдяки нашим українським героям, завдяки тим, хто пішов на передову і захищає нас, хто стримує ворога і дає нам можливість тут, поки що в тиловому Хмельницькому, жити, творити перемогу. Ми з вами повинні пам'ятати кожної хвилини, кожної секунди, що ми цю можливість маємо завдяки таким героям, як Борис Семенович. Завдяки всім нашим хмельничанам, які віддали за Україну своє життя і зараз борються і захищають нас. З початку повномасштабної війни у когорті Небесного воїнства 12 хмельничан-захисників. Кожного з них Хмельницький проводжає в останній путь навколішки.